сапогах там обувь. Мешканка селища Робочого Катерина Стоєва каже, втомилась чекати допомоги від місцевих чиновників. Кожного дня вона із маленьким сином змушена долати перешкоди по вулиці Грибоєдова, аби дістатись поліклініки чи сходити до магазину за продуктами. Жінка зверталась у всі можливі інстанції, аби на проблеми мешканців селища Робочого звернула увагу місцева влада. Повинні вже якось конкретно прийти та сказати. Ось у наступному році очікуйте. Минулого року нам відповідали, у 2020 році все владнаємо. Але потім з'ясовується, що і у цьому році нас нічого не чекає. Я направляла листи і в обласну державну адміністрацію, писала міському голові. Реакції нуль. За останній рік тричі ремонтували з чоловіком дитячий візок, розповідає мати двох діточок Марія, яка мешкає по вулиці Грибоєдова майже 30 років. Це назвати може тільки ужасно. Це просто жах. Скільки потрібно мати грошей та нервів, аби жити у таких умовах. Я навіть не знаю, що відповісти синові, який у свої 3 роки питає: «Мамо, а чому нам не можуть зробити дорогу?» Місцеві жителі кажуть, що тут, коли йде злива по вулиці Грибоєдова, взагалі неможливо пересуватись. Потік бруду та сміття. Місцеві мешканці змушені пересуватись по кущах, притул до парканів. Коли великі дощі, весна, літо, осінь, у нас з вулиці Щасливої у районі 9-ї міської лікарні йде вода вся сюди. Тобто вона йде по цій вулиці Грибоєдова, потім виходить на Ульянова і все плаває. У нас взагалі тут 2 лівньовки. Одна на вулиці Щасливій, котра забита постійно, а ще одна на сусідній вулиці. Ніхто цим займатися не хоче. На зустріч із кількома десятками мешканців сусідніх із Грибоєдова вулиць прибув голова Дніпровської районної адміністрації Віталій Змієнко. За його словами, проблематика із внутрішньоквартальними дорогами селища Робочого йому відома. У них 79-го року тут не робився ремонт дороги. Ми знаємо про цю проблему. Більше того, у нас вже є готовий проект реконструкції доріг 3 місцевих проблемних вулиць. Ми щорічно подаємо цей проект на фінансування, але у зв'язку із відсутністю фінансування від центральної влади, а також у нинішній економічній ситуації, ми цього не можемо виконати. На ті роки, коли у нас був проект, він передбачав 17 мільйонів гривень. Зараз його потрібно перерахувати на поточні ціни та закласти у бюджет і закрити це питання назавжди. Конкретних строків щодо виконання робіт з ремонту та реконструкції доріг у селищі Робочому голова Дніпровської адміністрації не надав. Про якусь конкретику й говорити, коли це буде виконано, немає такої можливості. За результатами мітингу мешканці селища Робочого створили ініціативну групу, котра й надалі вимагатиме від влади вирішення питання ремонту доріг на кількох вулицях одночасно. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.